Шинний партнер програми – марка «Континенталь». Шини «Континенталь». Якщо безпека є твоїм пріоритетом. Розпочався довгоочікуваний спортивний сезон. Перший етап Кубку Лиманів відбувся у Криму. Спортивна боротьба виявилася спекотною. Дивимось далі. Вже стало традицією, що кожен рік популярна серія з мінералі «Кубок Лиманів» розширює свою географію. Не став виключенням і черговий 9-й сезон. Відкриття першого етапу відбулося на кримській землі, поблизу населеного пункту Чорноморське. Саме тут було встановлено абсолютний рекорд за кількістю учасників змагання. 65 екіпажів виїхало на старт першого ралійного уікенда в Україні. Серед них були гості з Білорусі, Туреччини та Литви. Відповідно, наповнення в усіх класах виявилось також рекордним. Так, наприклад, в протоколах найпотужнішого класу П8 значилося понад 20 екіпажів. Це випадок, який не часто зустрічається навіть на гонках ралійного чемпіонату. Основна інтрига зав'язалась саме в повнопривідному класі П8, де стартували як досвідчені імениті спортсмени, так і не менш імениті дебютанти, які взимку пересіли з моноприводу на повний. Наприклад, чемпіон України з ралі 2011 року в монопривідному класі у 1600 Денис Сидоров та Олександр Бондарєв, які сьогодні виступають за команду Virtus Racing, вперше вивели на трасу новенький Lancer 10-ї еволюції. Автомобіль просто волшебний, дозволяє їхати на сумасшедшей скорості, управляється, слухається, ну, як би, поки я його побаїлось, ну, нічого страшного, потихеньку подружимося, я думаю. Але, як показала гонка, екіпаж доволі швидко подружився з новою технікою. Та вже з першої спецділянки голосно заявив про себе, показавши 6-й час в абсолютному заліку. Втім, невеликі технічні проблеми все ж не оминули спортсменів, через що екіпаж втратив близько 20 секунд часу. Необхідний досвід отримав, навіть ті технічні проблеми, які у нас були, коли патрубок скочив турбонаддува, не помішали нам. Ні в психологічному плані, ні в чому. Ми фінішували, ми нормально, достойно показували времена на спецучастках, тому я теж щасливий. У підсумку спортсмени закінчили свою першу гонку на високому 5-му місці в класі та абсолютному заліку, що дало змогу придбати дорогоцінний досвід. Начитувати було, не скажу, що особо складно, але да, скорість начитки заметно зросла, потрібно вибросити лишні моменты ненужные, которые нужны были на более слабом автомобиле. Вот. Но в целом я доволен своей работой, работой экипажа. В общем, я считаю, выступление получилось довольно достойное. Не менш вдалим виявився фініш для лідерів команди Virtus Racing Миколи Соболєва та Тетяни Кравцової. Перше, що порадувало багатьох вболівальників, це сам факт повернення у бій екіпажа нашої програми. Друге – гарні результати на спецділянках. Хоча на першому допі екіпаж все ж полоскотав нерви глядачам. Після невдалого стрибка на трампліні він дістався фінішу без амортизатора, привода та важеля, що обернулося втратою дорогоцінної хвилини часу. Ну, наперед, все немножечко там поломались, развалились, там стоечка, приводочек у нас там отлетел. Ну, как бы подчинили ее, ну и поехали. Ну, просто надо вкатываться. Перерывчик, конечно, был большой, поэтому по большому счету все хорошо. Найкращий результат в гонці спортсмени показали на четвертій ділянці, де фінішували з третім часом в класі та абсолюті. У підсумку з 10-ї позиції на початку змагань екіпаж піднявся до 6-го місця в абсолюті, залишившись при цьому абсолютно задоволеним гонкою. І ми приїхали дійсно в удовольствие. Тобто для нас це совершенно забытое чувство, от которого мы получили настоящий кайф. Цього року у новому складі вийшов на старт перший пілот команди 77 Rally Team Юхим Важеєвський, праворуч, від якого тепер знаходився досвідчений штурман Олександр Горбік. З опытным штурманом ехать более комфортно, более уверенно. Конечно, штурман и подсказывал, где можно что поправить. Причем мы сейчас это уже делаем на ходу, чего раньше не было. Поэтому я считаю, что очень все замечательно.
Спортсмени почали гонку обережно, поступово збільшуючи темп. Однак уникнути технічних поломок не вдалося і їм. По техніці у нас була одна невелика проблема після трампліна, оборвала привід. Ми її устранили вже на сервісі і далі поїхали в повну силу. Протягом усього змагання екіпаж показував стабільну їзду, поступово прискорюючись. У підсумку кращий час був показаний на фінальному допі, де спортсмени зафіксували третій результат і за сумою гонки відіграли у суперників четверте місце в класі та абсолютному заліку. З кожним допом ми працювали, скажімо, над своїми там помарочками, які у нас були во время прохождення скоростного участка, що в одну сторону, що в другу. Вот. И видели, что ее можно еще, скажем так, по-нашему говорят, распрямить, то есть ускориться, вот, что показал последнее прохождение скоростного участка, то есть последний итоговый шестой скоростной участок. Мы показали хорошее время, я очень доволен, мне очень комфортно, я не ожидал, скажем, такого хорошего дебюта нашего экипажа, очень честно доволен своим, нашим четвертым местом. З першого допа третю позицію забронювали за собою Микола Чмих та Олександр Вільчинський. Так спортсмени і фінішували, ставши бронзовими призерами в класі та абсолюті. А от основна боротьба точилася в фінальній дуелі між екіпажами Володимира Петренко та Юрія Кочмара. Перед останньою спецділянкою спортсменів відділяли один від одного лише 1.5 секунди на користь Петренка, якому цього разу асистував Микола Ільницький. Як завжди, Петренко продемонстрував високу швидкість і олімпійський спокій та феєрично виграв вирішальний останній доп. А разом з ним відсвяткував і свою першу перемогу у 2013 році. Старался и резину новую поставил на последний доп, и как бы старался чистенько проехать его. Оно когда чисто, то и время хорошее получается. Лише 7 секунд програли у підсумку переможцям Юрій Кошмар та Сергій Коваль. Могу сказать, что мы уже последний доп ехали, ну, практически на максимум. И ошибались довольно-таки, как на наш взгляд, мало. Ну, были ошибки, но не такие они серьезные были. Ну, видно, или чересчур перестраховались. Ну, Сережа, сегодня, по крайней мере, Вова Петренко был быстрее, поэтому здесь вопросов нету. Будем дальше стараться, тренироваться и ехать. До речі, з початку гонки спортсмени лідирували, але після невеликих технічних проблем посунулися на другу позицію, на якій і фінішували, не залишивши нікому шансів наблизитись до неї. Грубих ошибок не було, мелкі помарочки такі були, але в цілому все отлично. У монопривідному класі P7 беззаперечну перемогу отримали кияни Павло Гонтовий та Іван Герман. У класі PS6 перше місце за Станіславом Бєсєдіним та Олександром Дунським. Переможцем в класі P6 став черкащанин Павло Малов, якому компанію цього разу склав досвідчений штурман Андрій Ніколаєв. На останніх метрах гонки буквально вирвали з рук суперників друге місце Олексій Кобзєв та Сергій Бєліков. У підсумку сімейний екіпаж Олександра та Ганни Полосухіних, який виступав за команду Virtus Racing, поступився нещасними 0,7 секунд і задовольнився бронзою у класі. У найменш потужному класі P5 перемогу святкували Сергій Костюков та Євген Коршиков.